Доброго ранку. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» продовжує інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Нових керівників територіальних громад обиратимуть у Хмельницькій області. Про це повідомив голова обласного осередку Комітет виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, 23 грудня в Білогірському, Славутському та Теофіпольському районах відбудуться вибори на посаду сільського голови та депутатів селищної ради. Прийнято рішення про вибори в Хмельницькій області в трьох територіальних громадах. Це в Білогірському районі, Ямпільська селищна територіальна громада. Будуть вибори селищного голови громади і селищної ради об'єднаної територіальної громади. В Славутському районі Улашанівська сільська рада, менше не сільська, об'єднана сільська територіальна громада сільська. Будуть вибори сільського голови об'єднаної територіальної громади Улашанівської і вибори депутатів сільської ради об'єднаної територіальної громади. І в Теофіпольському районі Новоставецька об'єднана сільська рада. Теж будуть вибори голови і депутатів сільської об'єднаної територіальної громади. За словами Юрія Ануфрієва, на Хмельниччині сформовані не всі тергромади. За перспективним планом формування території громад області їх має бути 62. Наразі сформовано 41. Наше зовсім практично не створені територіальні громади в Старо-Константинівському районі, там дуже мало охоплено. Ну і ще в багатьох районах ще не вирішили жителі населених пунктів, до якої громади їм приєднатися, чи яку громаду їм створити. Тому процес буде продовжуватися і після нового року. Центральна виборча комісія тільки призначає вибори. Далі створюються територіальні виборчі комісії в кожній з цих громад, які я назвав. І ці територіальні комісії будуть проводити вибори, вони будуть створювати дільниці, будуть займатися організаційним процесом, і тим займаються місцеві ради і адміністрації. Самою технічною роботою, а самою роботою безпосередньо вибори займаються територіальні виборчі комісії. Сьогодні починається перевірка 5 дитячих санаторіїв Хмельниччини, котрі підпорядковуються обласному департаменту охорони здоров'я. Про це нам повідомила начальник служби справ дітей облдержадміністрації Ніна Магур. Йдеться про такі заклади у Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району, Маліївцях та Великому Жванчику Дунаєвецького району, Куяві Ярмолинецького району, а також про дитячий будинок Берізка у Хмельницькому. За словами Ніни Магур, перевірки влаштовують після інциденту у Великожванчиківському обласному дитячому пульмонологічному санаторії. Мати одного з хлопчиків, який там лікувався, повідомила, працівники закладу б'ють неповнолітніх пацієнтів. Прем'єру програми «Ком-Аніма» – музика золотого бароко представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила солістка Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Малинюк Ірина Ключковська. За її словами, концертну програму вона виконає із заслуженою артисткою України Наталією Молдаван. Звучатимуть арії з опер та окремі вокально-інструментальні твори. Концерт буде складатися з творів епохи бароко. Музика надзвичайно чудова, прекрасна по звучанню, по внутрішньому наповнені. Вона надзвичайно колоритна, дуже гарна для сприйняття, наповнена змістом внутрішнім. Я думаю, що для слухача і для глядача буде велика насолода поринути власне у цю епоху бароко. Прем'єра програми «Ком-Аніма» – музика золотого бароко відбудеться сьогодні у Хмельницькій обласній філармонії о 18:30. Ніч з 15 на 16 жовтня минула без надзвичайних подій, повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції Хмельницької області капрал поліції Євген Нікітенко. На території обслуговування патрульна поліція зафіксувала одну дорожньо-транспортну пригоду на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Водій був тверезим, люди не постраждали. В обласному центрі на службу 102 надійшло 40 викликів, більшість – скарги на порушення тиші, пиятики та сімейні сварки. В Хмельницькому патрульні виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без ДТП. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували більше 40 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показники повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 8 дітей, 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 600 грамів, найменша – 3 кг.
Наш випуск завершений, але ми продовжуємо роботи на каналі «Поділля Центр». На вас чекає «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:30.